Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ-ФМ. Друзі, всім привіт! Звати мене Микола Полосін. Це проект «Кіно Київ», у якому ми щоденно, а точніше щотижня, да, і щовихідних говоримо про кіно у різних його проявах, про українське кіно, про європейське кіно, про світове кіно, про акторів, про, власне, тих людей, їх я називаю кінопрофі, які створюють кіно. Сьогодні будемо говорити про, як на мене, дуже цікавий, як то кажуть, прохідний фільм. Це фільм Олега Сенцова «Носоріг», який цього тижня вже стартував у кінотеатрах. Тому сьогодні будемо говорити із членами творчої групи. Це Денис Іванов, продюсер картини, та один з героїв цієї стрічки Олександр Рудинський. Привіт. Добрий день. Ну, чому я сказав все вірно? В нас буде цей випуск 17-го, да, 19 лютого, а «Носоріг» стартує 17-го, тому все нормально, люди, запис актуальний. Власне, будемо говорити про початок зйомок, про його перерву, так, у зв'язку з відомими подіями, про міста, де знімався, про каст, про атмосферу, про все будемо говорити, в тому числі про Netflix, так, це дуже потужна перемога українського кіно. Денисе, давайте розпочнемо саме з початку. Це 2012 рік. Як все починалось? Ну і, власне, потім була перерва. Як з неї виходили оцей крок у 10 років, по суті, так? У 2012 році фільм «Носоріг» став переможцем конкурсу кінопроєктів «Держкіно» і отримав там найвищий бал від експертів. І тоді вже Олег був перспективним режисером, який зняв лише одну невеличку роботу, фільм «Гамер», який він зняв за 20 тисяч доларів на фотоапарат. Але навіть цей фільм він вже заявив про себе досить потужно на міжнародних кінофестивалях і в Україні. І після того всі чекали вже, зрозуміло, що Олег Сенцов є таким голосом цікавим в українському кіно. І він переміг з фільмом «Носоріг», з проектом фільму «Носоріг» «Держкіно», отримав декілька призів на пітчингах, і вже тоді цей фільм був копродукцією. Там були, здається, Німеччина і Хорватія, да, вже на борту. Потім через затримку Олега ФСБ і потім його історію проект було перервано. Потім, коли він повернувся, ми під час його в'язнення спілкувалися і розмовляли про інший проект, який ми теж зараз займаємося. Підписали навіть договір, та коли він сидів у в'язниці, що ми будемо знімати його, коли він вийде. Але Олег вийшов і сказав, що окей, ми зробимо цей проект, але спочатку хотів завершити те, що я вже почав, фільм «Носоріг». Я почав допомагати і став продюсером цієї картини. Тобто ти став продюсером вже після того, як Олег повернувся, так? Так. На початку ще не було цих умов, чи був інший продюсер, наприклад? А там була продюсерка Ольга Журженко, mm-hmm. яка зробила там девелопмент стрічки, вона є в титрах фільму «Носоріг», тієї версії, яку побачать глядачі в кінотеатрі, вже можуть побачити. Ось, але там через різні причини там проектом почав займатися я як продюсер. Окей. Повернення Олега, і в 2019-му відновилась робота над фільмом. Так, в 2019 році, коли Олег повернувся і більш-менш там зрозумів, що він хоче робити, що він хоче знімати кіно, ми почали працювати. І це фільм став великою копродукцією Польщі, Німеччини і України. Ми знайшли партнерів, які допомогли нам профінансувати цей фільм в місцевих кінофондах, і також підтягнути таланти. Бо коли ти робиш копродукцію, це не тільки про гроші, це в першу чергу про таланти, які ти можеш отримати завдяки цій копродукції. Скажімо, в нас оператором на фільмі «Носоріг» був Богоміл Гутфреєв, це такий відомий польський оператор, який номінувався зі своїм фільмом колись там на Оскар, да? Або німецький департамент звуку, вони отримали там приз Еммі за найкращий звук до серіалу. Тобто це класні професіонали, які теж долучилися до команди, тому що в 2019 році це був вже трошечки інший фільм і трошечки інший світ. Або в 2012 році всі пам'ятають, скільки було українських фільмів, скільки заробляли там українські професіонали, які були очікування від фільму Олега Сенцова. Mm-hmm. І ми мали там певну відповідальність, це теж наша компанія, Олег, я думаю, теж відчував там цей тиск. Він робить перший професійний фільм, маючи вже таке, ну, досить медійне там ім'я.
Тому, незважаючи на цей тиск, я думаю, що Олег фантастично впорався і реально довів, що він є режисером, тому що ця картина, крім того, що вона там була продюсована в Європі, вона її прем'єра сталася на Венеціанському кінофестивалі. Да, це суперсильна. В конкурс в одній з конкурсних програм, офіційному конкурсі фільм отримав гран-при фестивалю в Стокгольмі і стрічку купила Netflix. Я думаю, що це те, що називається перемога. Ну, це супер перемога, вже участь, мені здається, так, у Венеції, в горизонтах в тому числі, це вже потужний успіх. Денис, ти сказав про таланти, дійсно, що більша частина команди – це українці, да, і щодо акторського складу також хотів поговорити. Говорили з Олегом на допрем'єрі, так, він казав, що це його такий особистий момент, він полюбляє працювати і з непрофесійними акторами, і з професійними. Саш, до тебе хотів так спитати, ти, в принципі, ну, вже професійний актор. Хотів спитати, як ти потрапив на проєкт «Носоріг», ну, і як тобі було працювати, скажімо, з непрофесіоналами, так? Чи були якісь моменти, чи ви згладжували одного одного, чи навпаки допомагали? Я потрапив на проект завдяки кастинг-директору Насті Чорній. Ось вона запросила мене на проби. Я прийшов, спочатку записав там просто візитку таку, типу, просто сказав, хто я такий взагалі, чим займаюсь, де граю. І потім мене запросили вже на парні проби, і якраз спробували головного героя Носорога. Вони були непрофесійні актори, і Олег хотів, типу, зробити таке поєднання, типу, вже з якимось досвідом людини і людина з вулиці. Ось. Але він типажно мав підходити для Олега, як я розумів. Ось у нас були проби, там декілька турів. Потім Олег відібрав там мене і мого найкращого друга Женю Григорєва на одну роль. І сказав, типу, ребята, давайте, ти зараз граєш з хлопцем, а ти дивися. А потім міняєтесь. І от ми один раз так приїхали, попробувались. Потім виходили, типу, Женя разом курили, такі, ну що, як там, нормально, а у тебе? Та треба думати цей момент по-другому. Ну, обговорювали, так. А потім, коротше, постійно на телефоні були Жені, ну, кому вже написали якусь відповідь. Хоча ми дуже хвилювалися один за одного, ми хотіли вдвох потрапити в кіно, бо, ну, ти розумієш, що це авторське кіно, і я фанат такого кіно. Я фанат незалежного кіно, і, типу, потрапити взагалі в Україні – це рідкість для актора. Ось. А потім нам написали, що, типу, нас Олег так обміркував і сказав, що, типу, я візьму вас двох. І вау. Ми, Женя, такі, вау, це клас, це, да. І все, ми познайомились з Олегом, потім почали працювати вже. І я вам так скажу, що ось на пробах було атмосфера. Може, через те, що я, Женя, був на ролі, два друга. Але було набагато важче, ніж на першому знімальному дні. Ось я приїхав, типу, в Кривий Ріг, я вдягнув цей костюм, і я пам'ятаю, що Олег, він постійно на пробах щось там якісь, щось змінював, там, якісь уваження. Ага. І ми самі відчували, що це не туди поки що. Ну, поки що ми тільки так примірюємось. Ось, але потім, коли ми приїхали в Кривий Ріг, вийшли, типу, перша сцена в кадр, там, сцена весілля на Сарога якраз. І все. Ну, там просто, нас треба було вже просто тормозити, бо ми просто розганяли, там було багато імпровізацій, а Олег казав, типу, ребята, ви ж знаєте обставини, які зараз? У вас весілля найкращого друга, тому давайте просто грайте, ну, просто творіть, що хочете. Ну, там була якась структура в сцені, звичайно, але було багато вільного... Да, і ми, коротше, простору, да? Простору, ну, та, ми грали. Тобто він правив, але в той же час давав свободу. І з того, що ви грали, як ви це відчували, напевно, да, він далі вже робив якісь моменти. Саш, ну, ще хотів, знаєш, питати, якщо я можу помилятись, але, ну, ти переважно граєш у комедіях, да, у комедійних історіях. Як тобі було перелаштуватись? Тут герой брутальний, да, ти із оточення, Саша, із оточення Носорога, да. Як тобі було перелаштуватись? Чи були якісь кардинальні зміни, чи в принципі, ти зрозумів, що від тебе потрібно, і зіграв, ну, вже у кримінальній драмі, да, не в комедії. Ні, я вважаю, що я драматичний актор, але просто, напевно, що добре дається комедія. І, ну, це дуже важкий жанр, насправді, комедія. І треба, ну, як зробити так, щоб людина в залі посміхнулася, або була якась реакція. Ну, це дуже важко взагалі. Ось, але... Як би так я перелаштував? Та ні, ну, я просто, я ж кажу,
Я людина, ну, я ріс на вулиці, я знаю, як я це середовище добре знаю. І тим паче, я сам полюбляв кримінальну драму, в дитинстві дивився багато. Тому я розумів, як вони мають говорити, ці люди, mm-hmm. приблизно. Ну, а з приводу комедії в цьому фільмі, я вам так скажу, що я просто розумів, що якщо, ну, це кримінальний світ, але, ну, має бути щось... ну, комічне в цьому. В найжахливішому світі завжди є щось комічне. І це має бути якраз на контрасті. І тому я розумів, що нас п'ятеро в банді, і треба шукати якісь якості, які я зможу, типу, ну, підкреслити щось, ну, повітря, яке здати, типу, комедійне, розумієте, ну, про що? І дійсно, да, от дійсно, подивився, не буду спойлерити, але знову ж таки, на фоні всього того, що у фільмі відбувається, там є і час для гумору. Такого легкого, ненав'язливого, але, ну, в цьому шик ще, плюс один шик. Денис, хотів спитати щодо світової прем'єри. Так, у Венеції це дійсно перемога. А які перші відгуки? Це перші відгуки, напевно, одні з найважливіших, так? В тому числі, які будуть у вас в Україні тут, важливо, як сприйме українці, але як сприйняв світ, як сприйняла Венеція, і, знову ж таки, можливо, якісь робили для себе висновки після того, що як розвивати наступні проекти. Ну, дивіться, в Венеції наш фільм був реально конкурентоспроможним абсолютно в тому конкурсі, в якому ми були. Ми не були там останнім фільмом аж ніяк, і реакція була досить класна, тому що багато критиків написали, порівнювали там фільм Олега з роботами Мартіна Скорсезе, які, і це було дуже дуже класне для нас порівняння, тому що ми хотіли, щоб Носоріг був не просто там локальною якоюсь кримінальною драмою, там цікаво тільки нам, а щоб все ж таки це було світове кіно, і ми робили його як світове кіно. І для нас це було так досить почесно, там такі порівняння. В принципі, критики доволі схвально там відгукнулися, ось і в тому числі про акторську гру, тому що дійсно мені здалося, ви знаєте, я теж як продюсер мав подивитися цей фільм там більш ніж 40 разів. Да? Ну, тобто в різних ситуаціях, і я хотів сказати, що коли ти бачиш, як працює акторський ансамбль в цій картині, коли ти не можеш реально сказати, хто там є, ну, актором з досвідом і з відповідним фаховим рівнем, да? А хто потрапив просто, як Саша сказав, з вулиці, але цей акторський ансамбль, він реально класно склався, і він, ти бачиш, що там всі, ти віриш в реальність цієї групи. Тому що там ролі так розподілилися, що є, да, є там Саша, який там постійно там юморить і дає цей повітря там всім іншим таке тло. Є там серйозні пацани, є там найкращий друг, є там авторитет. І скільки то я дивився кіно, я не бачив. Я чесно, я скажу, що я не бачив фальші, і мені дуже приємно, що критики теж побачили там всю цю історію і хвалили акторську гру. І Сергій Філімонов після отримав 2 акторських призи саме за акторську гру. В Батумі, Стокгольмі, да? Да. Тобто це ну, реально показує, що такі, да, такі все відбулося, ми віримо в реальність існування цих персонажів. Скажіть, будь ласка, от в принципі небагато фестивалів, ви, ну, я маю на увазі, да, там Стокгольм, Батумі, Венеція, ви не подавались чи подавались і, скажімо так, не проходили? Ну, в принципі, небагато фестивалів, да, в яких взяв участь Носоріг. Ні, він взяв участь в більше ніж 20 фестивалях, тільки Олег, я думаю, був на 10. Там були фестивалі класу А у конкурсній програмі в Варшаві ми були. Так, так. Ми були в Німеччині, в Манхеймі, ми були в Гоа, в Індії, це найбільший фестиваль в Індії, ми були в Кореї. І ще будуть прем'єри в Великобританії, в Штатах, ми їх очікуємо. Тобто там фестивальна історія досить потужна, просто, ну, ти не будеш кожного дня там, о, у нас кожні 3 дні був новий фестиваль. Ну, ми не хотіли просто всіх собою як обтяжувати. Тобто така довга фестивальна історія, так? Да. Добре, щодо самого процесу, Саш, ти сказав, що перші знімальні дні, вони проходили у Кривому Розі, так? Розкажи про ці етапи, бо фільм знімався у Львові, якщо не помиляюсь, Київ, Кривий Ріг. Я думаю, що це може Денис відповісти, бо я був тільки в Кривому Розі. Твої ролі тільки були у Кривому Розі. Мої сцени, да, всі були тільки в Кривому Розі, да, і я додам з приводу ансамблю, єдине, що ось якраз ці ребята, от нас п'ятірка була,
І от Олег з першого дня сказав на нас, ну, щоб ми по зверталися не по справжнім ім'ям один до одного, а типу там Плюс, Рижий, М'ясо, Карась. І ми шукали, типу, ми таке враження, що ми з дитинства знали один одного, реально, от правда. У нас, ну, інтереси, все, ми поєднались отак от з першого дня. Ми проводили вільний час в Кривому Розі, типу, самі там після знімального дня. Ну, якось знаходили конект один з одним. І тому в кадрі я дійсно, я погоджуюсь, що це виглядає дуже органічно. Типу, ми реально, ребята, ну, справжні друзі. Це дуже важливо. Вас. Ось це хотів сказати. А що з приводу? Да, от я був тільки в Кривому Розі. Кривому Розі. Да. Ну, ми мали знімати насправді в Кривому Розі і в Німеччині, але ми знімали там під час пандемії, коли ще вакцинації не було, ми вирішили не відкладати там цей проект надалі, тому що ніколи не знаєш, що буде далі, чи буде краще, чи буде гірше, тому ми вирішили ризикнути знімати цей проект в пандемію. І в той момент, коли ми мали їхати знімати в Берліні, ми зрозуміли, що якщо ми приїдемо, потім два тижні будуть півгрупи сидіти на карантині, бо ми будемо там шалені гроші платити для того, щоб там зробити ці два знімальних дні, то ми вирішили зробити там навпаки, ми побудували Німеччину у Львові, да, там побудували такі шматочки Дрездену, да, у Львові, і приїхав німецький режисер-постановник, який саме зробив з львівських локацій такі, ну, як Дрезден, да, там трошки є там горішки. Ну, є. Ось, і це було в результаті, ми просто помістилися в бюджет і мали менше проблем там з цим переїздом, з новою групою. І потім ми робили ще дозйомку в Києві, тобто у нас була ще одна сцена, ми вирішили, коли подивилися на неї в монтажі, зрозуміли, що вона не працює так, як вона має працювати, це була важлива сцена, і ми її дозняли вже тут, відібрав локацію, яка монтувалася зі Львовом, там є. Тепер. Да. Ну, я думаю, не буде сильним спойлером, що мені було приємно, я саме Запоріжжя. Я саме Запоріжжя, і коли я побачив фрагменти мого міста, мости, та, ну, це фантастико було, слухайте. Це, вони вже частково добудовані, а фільм знімався, коли вони ще в іншому стані були, і мені просто там Хортиця, да, я сам неподалік від Хортиці жив там до приїзду в Київ. Тому, знову ж таки, і щодо Німеччини у Львові, я вчора, да, 16-го була до прем'єра, друзі, то сходив, подивився, і якраз коли був епізод, да, певний епізод, ззаду такі дівчата, це що, Львів? Це що, Львів? Але це було вдало. Це було вдало, і дійсно є та архітектура, яку можна пов'язати і влаштувати під, знову ж таки, сучасні реалії, адаптувати, так, фільм. Netflix. Трохи знайом із тим, як він працює в тому плані відношення. В них там купа документів, купа договорів і цілковите мовчання. Денис, що можеш взагалі сказати щодо Нетфліксу? Скажи, будь ласка. Я можу сказати тільки, що фільм вийде на Нетфліксі наприкінці весни. Це єдина інформація, яку я, на жаль, можу поділитися, бо серед того стосу паперів там є теж певні умови, що ми можемо озвучувати, що ні. Але це дійсно для нас це була, ну, ми вже це для нас не новина, тому що це сталося десь після, одразу після світової прем'єри в жовтні, тобто вже готувалася ця угода, і вона була підписана, ну, там трохи згодом, але ми вже знали, ми вже її погодили. Ось, і це один з таких теж був флажочків, який показує, що фільм таки має там свою якість і свою аудиторію не тільки в Україні, бо там крім Нетфліксу, там перед Нетфліксом ми зробили угоду з фільм буде виходити у Франції, в Великобританії, в Польщі, в Німеччині, в Італії нас купив класний кінодистриб'ютор, і після нашої прем'єри тут ми будемо виходити в прокат в інших країнах. І Netflix – це теж одна з тих досягнень проєкту, які, я теж думаю, ми можемо сказати, що ми це зробили. Цікавий, знаєте, народ, цікавий дуже кейс в тому, що от фільм про українські 90-ті, але ними цікавиться світ. Як можна це пояснити? Це, ясно, знайома тема, кримінальна драма, але все ж таки, Дениса. Ну, по-перше, це все ж таки кримінальна драма, і це певний жанр, і є люди, які розуміють, що, ну, коли ти кажеш там кримінальна драма, всі більш-менш розуміють, про що це буде кіно, да? Що є там якісь
чоловік, який там робить свою кар'єру там в кримінальному світі, mm-hmm. той чи інший спосіб. Ну, це всі кримінальні драми про це, плюс-мінус. Так, да, ну там хтось піднімається або падає, да? Так. Так, так. Тому це є певний жанр. Потім є велика повага до Олега Сенцова, як до активіста, як до людини, яка боролася за правду і вела себе досить гідно в суперскладних умовах. Я думаю, що це теж зіграло там свою роль. І плюс якість кіно. Бо ти не можеш зробити, просто сказати, я супервідомий, зняти погане кіно, і щоб тебе там прикатали в на ключових ринках Європи. Це неможливо. Ну, тобто ти маєш до свого імені ще мати класне кіно. Я дуже тішуся з того, що Олег реально, попри весь цей тиск і прикуту до нього увагу, зміг все ж таки сконцентруватися і зробити класне кіно. Супер. Це дуже цікаві кейси, дуже цікаві історії. Знову ж таки, ну і по тим людям, хто вчора був, так, скільки людей просто вітала Олега, вашу команду, акторів, величезна команда, друзі. А просто якщо буде бажання, знайдіть в інтернеті, в мережах, як відбувалось до прем'єра фільму «Носоріг», і ви побачите величезну команду. Ну я не знаю, скільки там людей у вас було? Ну, десь 70 людей це в основній групі, mm-hmm. да, mm-hmm. Я разом працював над фільмом, що ж більше 150 людей. Ну так, постійно. І плюс, не дистрибуція, кажу, а копродукція. Це Німеччина, але там була менша доля, технічні, да, якісь моменти вони закривали. В нас, від поляків, в нас був оператор-постановник і купа техніки, яку вони з собою привезли, так. І спеціалістів, які цю техніку, тобто в нас був художник по світлу і поляк, і наш оператор-постановник. А з німецького боку це був звук. Це був звук і спеціалісти обладнання, тобто звук повністю був дозведений в Німеччині, і це теж велика частина роботи, тому що там фільм дознято, да, це там 2-3 місяці, а потім більш ніж півроку йде над ним робота, над монтажем, над спеціальними ефектами, тому що ми ж знімали 90-ті, це історична епоха, так. Там вже все по-іншому виглядає, це нам здається, що нічого не змінилося, а потім ти дивишся, люди виглядають по-різному, на вулицях там з'явилися там то пластикові вікна, то кондиціонери, то там білборд десь приліз, того не було всього в 90-ті. І теж саме стосується там техніки всієї, яка там була, вона ж в 90-х була новою. Але атмосфера супер створена, ну я відчув себе у 90-х, чесно, це, ну от, народ, сходити і глянути самі, кому як, але я відчув дискотеки, відомі треки, да, ці зачіски дівчат, дискотеки, знову ж таки, там ласіни, десь, ну. Да, на селі, і навіть, ну, добре, не буду спойлерити, дуже хочеться, але, народ, така справа, ходіть, як сказав вчора Олег Сенцов до прем'єрі, ви можете лише оцінити його фільм і фільм його команди, проголосувавши гривною в українських кінотеатрах. Тому 17 лютого вже буде стартувати, і вже стартував, власне, так, фільм «Носоріг. Кримінальна драма». Саш, хотів спитати щодо тебе, так, щодо акторської історії. Часто спілкуюся з акторами, і вони говорять, що там я більше граю лише в цьому жанрі. Інші говорять, я відкритий до всіх жанрів. Яка історія в тебе? Відкрити до всіх жанрів. До всього. Оце, да, моя історія. Звісно. Та я, ну, от я працюю в театрі, граю в театрі, і ти завтра граєш виставу одного жанру, післязавтра іншого, зараз репетирую щось одне, а ввечері маю грати виставу зовсім про інше, так само і в кіно. Ну, просто я завжди кажу от останнім часом, що у нас індустрія поки що не на тому рівні, щоб я міг там відмовлятися, або сказав, ні-ні-ні, ребята, це не моя історія, це моя історія, я буду чекати своєї історії, я хочу грати просто, і все, а, ну, тому, звісно, хочеться працювати з таким матеріалом, де ти можеш, ну, проявити себе як актор дійсно, ось, тому, ну, окей, а без, є, наприклад, проблем, чи бували такі моменти, да? Ти береш сценарій, ти відчуваєш, що, ну, от про носорога, в тебе був частково досвід, да, там, 90-х умовно, да, ти відчуваєш цю пацанську історію, і ти, в принципі, тобі легше вжитися, да? Бували чи такі історії, коли ти дивишся, і ти знаєш, що воно тобі не знайоме, і ти або відмовляєш, або навпаки, береш сценарій і починаєш пробувати? Да, да, був такий досвід. Ось, але мені цікаво було, як підійти до цієї ролі не кліширована. Типу, як, щоб глядач, ну, взагалі не відчував
про що ця людина живе, а тільки фіналі. Там і сценарій був такий, що карти розкривались тільки під фінал історії, але все одно, от дійсно, ну, це моя професія, я хочу пробувати все. Ну, тому я не на тому рівні, щоб водити пальцями і казати, типу, не моє, моє. Ні, мені навпаки цікаво, навіть те, що природою не дано мені, зробити так, щоб воно було життєво. Для мене, да. А скільки ти вже займаєшся акторською і кінодіяльністю? Ну, я в 18-му році закінчив університет Карпенка Карова. І після того? Зараз після того. Ну, то 4 професійно, з дипломом, типу, що я актор. Да, 4 роки я. А до цього десь грав? Ну, там, да, ну, набував, я називаю це не грав, я набував в кулаки. Ага. Там в якихось серіалах, там були якісь досвід вже в кіно, там, коли ще був студентом, запрошували вже, слава Богу. Там на епізодичні ролі якісь, або там був вже досвід. А, до чого веду? А, з огляду на цей вже досвід, да, 4 роки, допомагає тобі акторська діяльність у житті? Впоратися з якимись моментами, вирішувати щось, приймати важливі рішення, так? Поділися, бо ті люди, да, хто нас побачить... Я завітав вперше до райвідділу. Ось, да, ще ніколи не був в своєму житті, але да, порушив закон. Ага. Випадково зовсім. Я просто їхав, була вже ледиця, я поспішав в театр на виставу і збив знак дорожнього руху, да. А, і поїхав далі в театр, бо я дуже поспішав. Да, я злочинець, але я порушив закон, да, і це, типу, я поїхав з місця ДТП. Ось, через 3 дні мені подзвонили з поліції і кажуть, що, типу, ти маєш явитися, бо ти порушив закон. Так, я приїхав, так. І вони перше, що вони, там 3 дядьки сиділи отак от прям в кімнаті. Вони так дивляться, говорять, слышиш, а ти вже бував тут? Я говорю, ні, чого ви так питаєте? Каже, бо щось обличчя в тебе знайоме. Та бував, кажу. Я говорю, та ні, не бував. Для когось ти знайомий актор, для когось злочинець. Може, десь бачили, він що, по телеку, говорить, ти передачу якусь ведеш? Я говорю, та ні, ну, може, я ж вам, ви мені коли дзвонили, був в театрі, я вам сказав на репетиції, типу, ну, актор. І вони почали дивитися трейлери фільмів. Типу, клянусь, да. Я годину просто як у себе вдома був. І вони пішли, от зараз там ще один фільм найкраще вийшов в кінотеатрі. Вони з дружиною пішли поліцейські, да, клянусь. Клас. Пішли на сеанс. Ну добре, допомогло. Я якось так вирішили це питання, не так як би так сказати, загострено для мене, як мало це бути. Ось. Але все добре, так. Да. І в інших ситуаціях я не знаю, як допомагає. Окей. Можливо, допомагає. Але цікаво, Денис, в тебе, як твоя продюсерська діяльність допомагає в житті? Бо для мене продюсер — це та людина, яка вирішує, так? Да? І, впевно, в особистому житті ти багато приймаєш рішень. Чи це так? От твоя діяльність дотична до життя і допомагає тобі якимсь чином? Ну, так чи інакше, ти маєш стратегічно думати, бо продюсер, коли починає проєкт, він має зрозуміти, що ти будеш проєктом займатися досить довго, тобто це 2-3 роки, це мінімум, який ти проведеш з фільмом, да? А частіше це там 4-5 років. Наприклад, ми зараз там з Олегом почали робити фільм «Кай», ну, тобто виграли гранти там на розробку від Українського культурного фонду та від Гетеборзького інституту, щоб доробити сценарій, ще раз прийтися там, знайти локації, зробити якісь попередні кастинги, всяке таке. Ми почали працювати рік тому. Ще рік ми будемо, мабуть, займатися фінансуванням проєкту. Потім ми будемо знімати, потім ми будемо монтувати. І все це історія, ти постійно живеш такими відрізками і трохи розумієш, що ти смертний, скільки фільмів там я можу зробити, да? Там, ну, в такому режимі. Навіть якщо ти один робиш, ну, на певному етапі. Скільки от, да? На рік, скільки? В тебе паралельно кілька проєктів, чи один, і ти з ним йдеш до кінця? Як у продюсерів? Я в цьому сенсі навчаюся у колег, які там це роблять, да, в них як це дуже класна метафора. Знаєте, в цирку там є тарілочки, які там на шпагах там крутять, да? Ось ти маєш крутити там декілька тарілочок, і що якась починає там загинатися, ти маєш так підкрутити, тому що стається так, що там проекти відкладаються на рік. На півтора, і ти маєш там, ну, все одно працювати. Ну, я розумію, що я не можу більше виробляти, ніж один фільм на рік. Так.
це буде просто забагато там для мене, я не зможу фокусуватися. І це і ти і на життя теж дивишся там це певними відрізками, там, бо коли ти там працюєш, в тебе є сценарій, ідея, як це буде, а потім це перетворюється там на бюджети, на плани, на людей, які там будуть стояти і реалізовувати там ці плани. Тобто це така професія, як многоборія, да? Тобто там спочатку пливеш, потім на віліку їдеш, потім бігаєш, ну, все це, ну, нагадує саме так. Слухай, скільки в тебе вже досвід продюсування кінопроєктів? Це мій 9-й фільм. 9-й фільм? Да. Якщо в руках, це 9... Ну, я почав працювати, мій перший фільм був фільм «Штольня» 2006 року. 2006, то, дай Боже, вже 15 років. Да. 15 років виходить. Нічого собі. А скажи, а до чого питаю? Це вже 9-й проект, да? Це з досвідом приходить, за що братися, да? Бо я думаю, багато є пропозицій, але знов таки відчуття, оця чуйка продюсерська, за який взятися і йти вже з ним до кінця. Ну, я продюсую авторське кіно переважно, і я дивлюся, хто мені цікавий як автор, чи є в цієї людини певне бачення світу цікаве, певні професійні якості, чи є в нього таланти, є в нього вольові і людські якості. І мені дуже важливо, щоб все це поєднувалося в одному проєкті, тому що, як я казав, якщо ти там працюєш там 2-3 роки над проєктом, ти з режисером стаєш як родичами, та? І не всі... Не всі колаборації вони є успішними, да, тому що ти можеш там посваритися, там в тебе там можуть бути стресові ситуації, в яких ти будеш знаходитися. Дуже важливо, щоб там ці професійні, етичні і талант, да, щоб всі ці якості були присутні в людині. Тому я добираю, я думаю, з ким мені цікаво працювати з режисерами, які ці якості в собі поєднують. Угу. Це теж в якому сенсі стратегічне мислення, да, у ставленні там до людей, з якими тобі ще. А я, наприклад, ніколи не працюю з холериками, да, або з меланхоліками. Я працюю завжди з сангвініками або з флегматиками. Тобто я цю стратегію взяв у футбольного тренера Лобановського. Чому він підбирав свою команду саме з таких психотипів? Ага. Для того, щоб все працювало як у команді. Тому що флегматик, він там всі проблеми буде потихеньку там вирішувати. Ага. Сангвінік переборює їх там своїм позитивним ставленням до речей і рухається. А два інших психотипи, вони наламають дров. Розумію. Так, я думаю, що ламати не будемо дров, будемо йти в кіно, друзі, на носорога обов'язково. Ні. Хлопці, на завершення, кіноблиц для вас, короткі питання і від вас короткі відповіді. По черзі, Саш, з тебе розпочнемо. Попкорн солоний чи солодкий? Солодкі, так протяжно солодкі. Денисе, ряд у кінозалі з 1 по 5 чи 6 по 10? З 6 по 10. А, повище любиш. Добре. А Саш, фільм у 3D чи 2D? Ні, 2D. 2D. Да. Нормальненько, хорошо. Так, Денисе, коли йде нецікавий фільм, то я? Риюся в телефоні. Ага, хорошо. Так багато людей роблять, але чи просто суперважливо щось, чи дійсно фільм не цікавий. Добре. Саш, я не люблю, коли на кіносеансі. Ого. Щоб такого? Типу, щоб їдять попкорн, ну, мені це не заважає. Я не, ну, коли говорять. Коли говорять. Да. Відволікає, да, бо кіно це таке більше. Окей. Мені не подобається, коли люди риються в телефон. Хорошо, йдемо далі. Денис, один з улюблених українських фільмів. Один з. Мабуть. Стоп-земля. Мабуть, стоп-земля. Стоп-земля. Супер. І для вас обох, але по черзі, Саш, з тобою, назви три найважливіші риси для актора. Ох, для актора. Так. Ну, що ти відмічаєш, да, те, що тобі реально допомагає? Ті риси характеру, твої особисті, які допомагають тобі в акторській діяльності? Спостережливість. Так. Спостережливість. Як би так сказати? І кажи, як є. Пристрасть до
пізнання чогось нового. Так, я так ось формулюю. Да, так, да, да, ясно. І не боятися. О. Відмовитись від страху. О, відмовитись від страху, спостережливість і пристрасть до справи, до знань, да? Нових знань. Так. Денис, те ж саме питання для тебе. Яке було питання? Заслухався, Саша. А три найважливіші риси для продюсера? Добре шукати таланти. Так. Добре планувати. І ніколи не здаватися. Супер. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую, Денисе, Сашко. Дуже вам дякую, друзі, і вам я також дякую за перегляд. Сьогодні на студії були члени команди фільму «Носоріг» Олега Сенцова. Власне, вже 17 лютого він у кінотеатрах. Ходіть, дивіться, залишайте фідбеки на сторінках творчої команди, на сторінках фільму. Ну, а вам, хлопці, я бажаю наступних злетів, проєктів і нових перемог в українському кіно. Дякую вам. Дякую. Кінокию. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокию. Уікенд. На Київ FM.